Відтепер ось цей невеликий сквер перейменували на честь Макса Семенова. Діти тут грають на сучасній площадці, а дорослі можуть займатися на тренажерах. Саме до такого спортивного життя активіст закликав молодь. Він пішов захищати Україну 24 лютого. Воював у 25-й окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді. Загинув на Донеччині. Окоп, де був чоловік, накрили міни. Одна з них розірвалася поруч з Максимом. Коли я вже настаювала, давай ми щось зробимо, та тебе звідти витягнемо, бо так більше не може продовжуватися. І він сказав, ні, не треба, а тут хлопці, я їх не залишу. Мої діти сталися без рідної людини, без найкращого батька в світі. 49-річний дніпрянин Макс Семенов усе життя вів за собою сотні людей. Відомий міський активіст проводив наймасовіші велопробіги в Україні та займався розвитком спортивної інфраструктури. Саме по Макс асоціації належить рекорд України з найдовшої велоколони. Вона складала близько 40 кілометрів. Він організовував змагання там, де приймали участь люди на BMX-ах, на скейтах, на роликах, на самокатах. А також за його ініціативи побудували перший у Дніпрі скейт-парк. Макс активно розвивав велосипедну інфраструктуру. У 2019-му створив велошколу для дітей та дорослих. Зазвичай це була, здається, субота, щоб всім було зручно, і Макс саме навчав всіх. За одне заняття людина могла навчитися тримати баланс на велосипеді. Максим започаткував, а потім і очолив у Дніпрі Асоціацію екстремальних видів спорту та Асоціацію велосипедистів. А також займався бізнесом та театральним мистецтвом. Багато часу приділяв дітям, позбавлених батьківської опіки. Дітей з дитячих будинків Макс возив на майстер-класи з батутингу. Це були також екологічні акції, коли вони з дітьми збирали сміття у лісах. Всі діти були для нього своїми. Зараз дружина та двоє дітей Макса за кордоном. Коли закінчиться війна, Юлія повернеться та продовжить втілювати спортивні проєкти. Жінка ділиться, для її родини важливо, аби у рідному місті залишилася згадка про Макса. Він дуже заслужений, значить ми хочемо ще о ньому більше узнати, поінтересуємося в інтернеті і, дай Бог, розкажемо потім це внучці. Дніпряни, що часто гуляють у цьому сквері, вже розповідають дітям про захисника України та героя міста. Поліна Поломарчук, Денис Єлосавенко. Новини 11 каналу.